долгим шляхом, бегло за синим птахом. Разломный долгим шляхом, бегло за синим птахом. Разломный долгим шляхом, бегло за синим птахом. Разломный долгим шляхом, бегло за синим птахом. Невидимий синій птах теплим осіннім надвечір'ям літав поблизу Харківського театру для дітей та юнацтва. В день, коли його актори презентували перший харківський вуличний спектакль за мотивами п'єси Моріса Метерлінка. Ідея створити у Харкові вуличний театр належить головному режисеру харківського тюзу Олександру Ковшину. З якої п'єси починати втілення мрії, підказали йому студенти. І вони запропонували «Синій птах» – це ніби мрія нашого театру, так само мрія кожного театру – досягти якихось театральних вершин, високих ідей, високого стилю театрального. Ми зупинилися на цьому матеріалі. Ми шукали різні варіанти, які можна було саме втілювати. Але це наша версія «Синього птаху», наша ідея «Синього птаху». І воно має бути продовжено. Це, ніби, знаєте, to be continued. Після цієї нашої півгодинної такої вистави має потім бути вже розвиток цієї теми. Стати актором на ходулі було складно. Але вони наполегливо тренувалися, навіть незважаючи на страх. Сначала было страшно, а потом ничего, втянулись. Как тренируешься и все. Юля вообще, по-моему, было очень страшно, да, Юль? Да. Мне было очень страшно, но мое первое испытание, это было 1 сентября в парке Горького. Там я как бы прошла генеральную репетицию. Ну, а вот сегодня это был второй раз на люди. Вот, ну, нормально. Страшно, но мы идем вперед. «Синій птах» із п'єси Моріса Метерлінка у Харківському театрі для дітей та юнацтва уявили по-своєму. І презентували глядачам лише маленьку частинку того грандіозного вуличного проєкту, який планується. Очень мало театров со смыслом. То есть мы здесь пытаемся не просто сделать хорошую пластику, хореографию, хотя это, безусловно, тоже есть, а хотим сделать именно театр уличный, без слов, но в котором есть какой-то сюжет. То есть у нас «Синяя птица» – начало игры. То есть как бы здесь вот двоякая такая вот, то есть игра как игра, и в то же время игра как театральная игра. Замечательно. То есть, когда идет отклик от, ну, я привык говорить зала, но это не зал, площадки, площади, зрителя, мы чувствуем, что мы работаем не напрасно. Это, конечно, нам придает силы, нас вдохновляет. И на самом деле нормальный, живой, то есть не через оркестровую яму, а вот такое общение со зрителем, это замечательно. Глядачами первого уличного спектакля в Харкове стали, звичайно ж, перехожі. Більшість із них була приємно вражена побаченим дійством. Не всі зрозуміли сюжет, але всім сподобалось, що в нашому місті народжується вуличний театр. Ви знаєте, ми так раді, що на такій старинній вулиці нашого міста відбуваються такі дії. Наконець-то у нас в Харкові щось таке тепле і хороше случилось. Мені подобався спектакль, дуже красиві улитки. Мені дуже подобалося, я перший раз в вуличному театрі. Це достойно, як я бував частенько в театрі закритому. Театре 19, театре Пушкина. Ну, это что-то такое необычайное. То есть из ничего сделали какую-то красивую пьесу. Эти полчаса они как-то пролетели вообще как одну минуту. Мне показалось, что очень мало. Мы не знаем его содержание, что там хотел режиссер показать, что мы пытались сами догадаться, но мы так решили, что было рождение новой жизни показано. И, в общем-то, и к чему люди всегда идут? К счастью. Вот поиск счастья в
в этом спектаклі. Наверно, от основная нить – это поиск счастья в жизни. Отже, харків'яни чекають продовження. Початок гри «Синього птаху» їх заінтригував. Вони сподіваються побачити вуличну виставу від Харківського ТЮЗу і на інших відкритих майданчиках міста. Тому що для нас це дійсно нова територія. Стати актором на ходулі – це досить непросто. І поставити їх на ходулі, щоб вони досить комфортно себе почували в цьому. От. Ну і вуличний театр – це, мені здається, дуже круто. Так. Який красивий. Ой, полетів. Ми його обов'язково спіймаємо. Якщо хтось із вас відшукає синього птаха, то принесіть його нам. Він потрібен, аби стати щасливими в майбутньому.